Приватний підприємець Сніжана Моцик останнім часом працює в мінус через скрутну ситуацію в державі. Підтримкою був її чоловік Андрій, який, окрім морально, допомагав жінці з важким товаром. Утім, у серпні він потрапив під мобілізацію, а жовтня перебуває у зоні АТО в районі Дебальцевого. Від колег по службі дізнався, що сім'я має отримати пільги, обіцяні президентом України, зокрема на сплату комунальних послуг. Перше, куди я звернулася, управління соцзахисту Шевченківського нашого району, в якому я проживаю. Мені сказали, що такої пільги у них немає, і таку пільгу вони не надають. Звернулася жінка й до Чернівецької міської ради. Там їй надали витяг із рішення сесії. І в цьому рішенні 29-й пункт. Є такий 29-й пункт, який каже про те, що треба звільнити учасників військових дій в східних регіонах України та членів їх сімей та сімей загиблих під час участі в військових діях від сплати там комунальних послуг і так далі. Механізми, як це зробити, які документи, куди надати, куди звернутися. Куди би ти не звертався, тобі кажуть, цього немає. Виявилося, що міська рада державні пільги не видає, відповідає лише за свої, затверджені виконкомом. Це від 500 гривень матеріальної допомоги, а також безкоштовне харчування у школах і проїзд в електротранспорті для дітей учасника бойових дій, а також звільнення батьків від сплати за дитсадок. А ось в обласному департаменті соцзахисту пояснюють, поки у чоловіка немає статусу учасника бойових дій, жодних державних пільг, зокрема і 75% знижки на плату за користування житлом та комунальними послугами, він не отримує. На сьогодні вже деякі люди починають отримувати такий статус, бо взагалі ця процедура розписана 2 місяці. В першому місяці, як людина закінчує свою участь в антитерористичній операції, вона звертається до свого командира, і командир видає відповідні довідки і направляє їх у міністерство профільне. І з цією довідкою про те, що людина є учасником бойових дій, він звертається в любе районне управління по місцю свого проживання, і там йому встановлюються відповідні пільги. Натомість матеріальну допомогу військовим, які ще не отримали статусу учасника бойових дій, надають обласні державні адміністрації. Щоправда, не всі, лише ті, які зуміли знайти кошти у бюджеті. Чернівецька серед них. З обласного бюджету сім'ї загиблих отримують 120 тисяч гривень. Поранені, в залежності від рани, не такі великі суми, десь від 1000 до 6 тисяч отримують. І мобілізовані сім'ї отримують від 500 до 2 тисяч гривень. Це така перша допомога сім'ї. Між тим, деякі регіони України вже створили центри правового захисту учасників АТО, де консультують рідних бійців. Такий центр уже функціонує у Львові. Чи працюватиме у нас, поки невідомо. Любов Смолдрєва, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.